поступив анонімний дзвінок про те, що садик номер 203 заміновано. Діток евакуйовано, пожежна частина знаходиться рядом, близько більше 100 діточок. Батьки потихеньку забирають, залишилось тільки двоє діточок, до батьків яких не з'явилось можливості додзвонитися. Чекаємо взривотехніків, які будуть займатися даною перевіркою. Вчора було так же само замінування, вчора проводилась вже перевірка. Нічого не знайшлося? Так, слава Богу, все нормально.